У цьому ролику обговоримо правила для ФОПів під час війни. Обговоримо їх ліміти, податки, звітність, що робити з працівниками, що робити з орендною платою під час війни. І обговоримо дуже-дуже багато практичних нюансів. Тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом. Починаємо! Правила роботи ФОПів під час війни створені великою кількістю нормативно-правових актів, які є як законами, так і підзаконними актами, так і внутрішніми інструкціями чи роз'ясненнями. Основні закони, на основі яких ввели воєнні правила для ФОП під час війни, ви зараз можете бачити на екрані. Детально зачитувати кожен закон не буду, оскільки ми зараз про кожен з них проговоримо, тому рухаємося далі, оскільки матеріалу і так багато. Станом на зараз у нас є аж 6 форм оподаткування фізичної особи-підприємця. Це є загальна система оподаткування і спрощена система оподаткування, яка ділиться на групи. Всі приклади системи оподаткування ви бачите на екрані. Перша група, друга група, третя група 2%, третя група 5%, третя група 3% з ПДВ, а також загальна система оподаткування, загалом 6 форм оподаткування. В першу чергу, чим відрізняється кожна форма оподаткування, звичайно, що це лімітами, які у них є. Перша група майже не зазнала ніяких змін, фактично у них ліміт 167 мінімальних заробітних плат. Це є 1 мільйон 85 500 гривень за цілий рік ви можете задекларувати, тут без змін все як було, так і залишилось. Друга група ФОП фактично теж не зазнала ніяких змін в лімітах, їм не збільшили ліміт, залишилося і далі 834 мінімальні заробітні плати, це є 5 мільйонів 421 тисяча гривень за календарний рік. Третя група 2%, це нова спецгрупа, вона дала можливість мати необмежений ліміт, в тому числі і для ФОПа. Тобто, якщо ви ФОП і взяли спецгрупу, третю групу 2%, то у вас може бути оборот хоч 100 мільярдів. І ви легально можете це задекларувати і прозвітувати по цьому. Звичайно, що важко собі уявити, щоб ФОПа був такий ліміт, але законодавча можливість, звичайно, що така є. ФОП третя група 3% плюс ПДВ не змінила свій ліміт. В них і надалі залишився ліміт 7 мільйонів 500 тисяч з копійками. Тобто збільшення ліміту для спецгрупи, третя група 2%, ніяк не вплинуло для збільшення ліміту звичайної третьої групи. Причому не збільшився і ліміт звичайної третьої групи 5%. Про це не варто забувати. Я впевнений, що буде хтось точно, хто буде вважати, що їм ліміт збільшили, але це не так. У вас і надалі залишився ліміт 7,5 мільйонів гривень обороту за рік. ФОП на загальній системі оподаткування має стандартний необмежений ліміт, але є одна умова. До 1 мільйону обороту ви можете працювати без ПДВ, після 1 мільйону обороту ви зобов'язані зареєструватися платником ПДВ, причому цей 1 мільйон обороту рахується протягом останніх 12 календарних місяців. Він не прив'язаний строго до календарного року, а прив'язаний виключно до календарних місяців. Зверну увагу, що вказані ліміти діють з 1 січня 2022 року по 31 грудня 2022 року. Навіть якщо збільшиться мінімальна заробітна плата, на збільшення лімітів це ніяк не повпливає, оскільки для встановлення ліміту береться мінімальна заробітна плата на 1 січня початку року. Але у обрахунків лімітів є певне типове питання, спеціально для тих, хто перейшов на третю групу 2%, відповім на деякі типові питання і задіну деякі нюанси. Давайте почну з простого. Раніше ми звикли до того, що є певний ліміт, який дозволяє ФОПу працювати без касового апарату, і всі в межах цих лімітів звітують, декларують, а далі вже ставлять касовий апарат. Станом на зараз немає ні мільйону, ні мільйону 320. Взагалі під час дії воєнного стану на повний ліміт обороту можна працювати без касового апарату і не ризикувати жодним штрафом, якоюсь пенею чи іншою санкцією. Фактично, хоч на повний ліміт обороту, ви можете задекларувати ФОПу його і прийняти ці гроші готівкою абсолютно без проблем. Це дозволено і законно, але тільки на час дії воєнного стану. А далі, як вже буде, побачимо. Якщо ви бачите, що вам ліміту вашого ФОПа не вистачає, оскільки виросли обороти, дай Бог, і ви бачите, наприклад, що ви ФОП друга група, вже доходите до потолказового ліміту, стандартний класичний спосіб розширити ліміт, це, звичайно, що відкрити іншого ФОПа на іншу особу. На одну людину два ФОПа відкривати неможливо. Але, знову ж таки, в зв'язку з воєнним станом додався новий спосіб розширення ліміту. Це ФОП друга група може перейти з наступного дня після моменту подачі заявки на третю групу 2%, платити від обороту 2%, що досить адекватно, і мати необмежений ліміт.
тобто третя група 2%, так звана спецгрупа, це хороший варіант розширити ліміт вашого ФОПа, якщо ви не маєте можливість відкрити іншого. Ну і давайте проговоримо про саме таке болюче специфічне питання. А як буде рахуватися ліміт спецгрупи третьої групи 2%? І для цього я вам зобразив на слайді спеціальну ілюстраційну картинку, щоб ви приблизно розуміли. Візьмемо типову дату, з 1 травня 2022 року ви перейшли на спецгрупу, третю групу 2%. До цього у вас був якийсь певний оборот на вашому ФОПі, наприклад, на другій групі. Цей оборот ми відмічаємо голубою дужкою. Весь оборот, що буде на третій групі 2%, відмічено червоною дужкою. І далі вже в кінці року, дай Бог ми переможемо, закінчиться війна, залишиться ще якийсь хвостик, де вас перекинуть з третьої групи 2% автоматично на ту систему оподаткування, на якій ви були до переходу на третю групу 2%, і у вас знову залишається голубенький хвостик, тобто залишається той оборот, який був до моменту переходу на третю групу 2%. Таким чином, той оборот, який ви отримуєте на третій групі 2%, абсолютно ніяк не зараховується до вашого загального обороту. Ви загальний оборот рахуєте тільки по тих місяцях, поки були на своїй стандартній системі оподаткування. Спецгрупа не зараховується в ваш оборот, і це я прекрасно проілюстрував на цьому слайді. Тепер давайте постараємося широко обговорити податки. Почнемо з першої групи ФОП. Взагалі, перша група ФОП, найбільшу ставку податку, яку можеш заплатити, це 248 гривень 10 копійок. Меншу ставку місцеві органи самоврядування можуть встановити в вашому регіоні. Але, знову ж таки, закон дав право вам платити цей єдиний податок добровільно. Хочете – платите, не хочете – не платите. Будь-який єдиний податок йде в місцевий бюджет. Якщо ви заплатили місцевий податок в вигляді єдиного податку, то, відповідно, ваша місцева громада буде мати кошти для того, щоб розпоряджатися і покращувати ваш добробут. ЄСВ – 1400 гривень щомісяця, який платиться теж добровільно. Якщо ви заплатили ЄСВ, то, по-перше, підтримали пенсійний фонд і він може нести свої соціальні обов'язки. По-друге, ви собі зарахуєте таким чином пенсійний стаж. Якщо ви не заплатили пенсійний внесок ЄСВ, то, по суті, пенсійний фонд не наповнили, ЄСВ і пенсійний стаж вам не зарахувався, відповідно, у вас не буде пенсійного стажу. Але, знову ж таки, якщо ви не заплатите ЄСВ, це можна, законом дозволено, сплата добровільна. Звітність у вас лишається річна, один раз в кінці року, січень-лютий місяць маєте для того, щоб подати звіт. Найближчий час для звітування, це буде 23-й рік, січень-лютий місяць, до 1 березня вам потрібно буде подати звіт. Найманих працівників ФОП на першій групі мати не може. ФОП друга група, найбільшу суму єдиного податку, яку може заплатити, це 1300 гривень щомісяця, який платиться теж добровільно в місцевий бюджет. ЄСВ залишається те саме, 1430 гривень за самого себе, який теж платиться добровільно. ФОП на другій групі може мати найманих працівників до 10, але восьма особа, яку ви наймаєте, мусить бути особою з інвалідністю, це вимоги законодавства. Звітність за працівників здається раз в квартал, звітність за ФОП другої групи так само, як і в першій групі, здається раз в рік, в січні-лютому 23-го року, а податок за працівників треба платити кожного місяця до 20-го числа. Наприклад, зараз на момент зйомки цього відео до 20 травня треба заплатити податки за працівників за квітень. ФОП третя група 5%. В нього нічого не змінилося. Звітність квартальна, сплата єдиного податку квартальна, ЄСВ можна платити як щомісяця, так і квартально, але загалом сплата ЄСВ добровільна. Ліміт, знову ж таки, ми проговорили, такий самий, як і був, 7 мільйонів 500 тисяч, і якщо є наймані працівники, то квартальна звітність за працівників, а також щомісячна сплата податків за працівників. ФОП третьої групи 5% може мати необмежену кількість працівників, але, знову ж таки, восьма особа має бути особою з інвалідністю. ФОП третя група 2%, спецгрупа. У нас тут є певні нюанси. Справа в тому, що податок і звітність сплачуються щомісяця. ЄСВ сплачується або щомісяця, або раз в квартал, і воно може платитися добровільно, можна платити, можна не платити. Якщо є наймані працівники, ви можете мати їх необмежену кількість, звітність за працівників квартальна, податки за працівників треба платити щомісячно. Станом на момент зйомки цього відео вже анонсовано, що ФОП, третя група 2%, буде мати окрему форму звіту. Зокрема, вже Міністерство фінансів зареєструвало наказ, яким затверджує форму звіту Міністерства юстиції. Як тільки Міністерство юстиції опублікує цей наказ, зразу публічно стане доступна форма звітності для третьої групи 2%. Про це я обов'язково буду розповідати і на своєму YouTube-каналі, і на курсі, про який ми з вами ще поговоримо в цьому відео. Тому слідкуйте за новинами. ФОП, третя група, 3%.
плюс ПДВ. Досі така ставка оподаткування існує, хоча зараз її мало хто використовує. Тут які правила роботи. Єдиний податок 3% платимо раз в квартал. ПДВ 20% або меншу ставку податку в залежності від того, який товар ви продаєте, платимо і звітуємо щомісяця. ЄСВ залишається добровільним, можна як щомісяця, так і щокварталу заплатити, а можна взагалі не платити. Податки за найманих працівників стандартні до 20 числа кожного місяця за попередній місяць і об'єднаною звітністю звітуємо раз в квартал. Ну і за себе звітуємо теж раз в квартал, ПДВ звітуємо щомісяця, тому правила стандартні. ФОП загальник, він фактично не зазнав ніяких змін. ФОП-загальник за свою виручку, за чистий дохід, платить 18% ПДФО і 1,5% військовий збір. Потрібно платити один раз в рік. ЄСВ ФОП-загальник може платити добровільно 22% ЄСВ від чистого доходу. Податок за найманих працівників сплачується до 20 числа кожного місяця. Звітується за найманих працівників квартально об'єднаною звітністю. ФОП-загальник звітує за загальний свій чистий дохід раз в рік, а по ПДВ ФОП-загальник звітує щомісяця. ФОПи-загальники в більшості використовують для торгівлі підакцизними товарами, тобто це магазини з алкоголем, з тютюном, а також з електронними сигаретами. Друзі, хочу вам знову ж таки ще раз анонсувати свій курс, який стартує вже 11 травня. Це є міні-експрес-курс ФОП під час війни. Як ви зараз бачите, в цьому відео є багато детальної інформації і ролик буквально на 10 чимось хвилин, а курс ФОП під час війни – це такий самий ролик, але з набагато більшою кількістю деталей, нюансів. Ми розбираємо всі нюанси законодавчі, всі роз'яснення, практики роботи, обговорюємо в межах цього курсу, обов'язково спілкуємося з вами і відповідаємо на всі ваші питання. Тому, якщо для вас цікаво дізнатися повністю всі правила ФОПа під час війни, обов'язково беріть участь в курсі. По-перше, це можливість для вас навчатися та покращити свої навички розуміння ФОПа і розуміння його деталей. Також це дасть для вас можливість не пропустити жодні законодавчі нюанси та пільги, якими ви можете скористатися. Ну і знову ж таки, оскільки майже всі кошти, які будуть отримані внаслідок продажі курсу, будуть передані армії, крім того, що ви навчаєтесь, ви ще й зробите корисну справу, підтримуєте таким чином нашу славетну армію. Тому обов'язково беріть участь у курсі ФОП під час війни, всі посилання є в описі під цим відео, беріть участь в курсі і 11 травня стартуємо з вами курс. Тепер давайте поговоримо про найманих працівників ФОПів, адже дійсно багато ФОПів дає робочі місця людям. Справа в тому, що великий недолік воєнної податкової реформи в тому, що хоча б для малого бізнесу, для ФОПів, не зробили якусь нижчу ставку податків за найманих працівників, на жаль. Тобто треба як і великий бізнес, як і середній бізнес, так і малий бізнес платить однакову ставку податків за найманих працівників. По-перше, законодавство дає можливість, якщо у вас немає можливості заплатити податки сьогодні, не платити їх сьогодні, а заплатити тоді, коли буде можливість. Ця можливість розтягнута протягом періоду дії воєнного часу, а також 6 місяців після закінчення воєнного стану. Тобто в межах цього строку можна буде доплатити податки за працівників, а також донарахувати зарплату своїм працівникам, якщо зараз немає можливості це зробити. Крім того, якщо ви, наприклад, не хочете, щоб взагалі податки нараховувалися на працівників, щоб платити їх пізніше, можна призупинити трудові відносини. Призупинення трудових відносин – це не звільнення працівника, це просто тимчасове незабезпечення роботи конкретного працівника. В цей час за нього не потрібно платити податки, але потрібно здавати звітність, де записувати нульові нарахування, тобто фактично працівник числиться, але нарахування не відбувається на підставі того, що знову ж таки трудові відносини з працівником призупинені. Всі бланки документів, як призупинити трудові відносини з працівниками, та й багато інших бланків документів, які потрібні для ФОПа під час війни, обов'язково будуть на нашому курсі, тому обов'язково беріть в ньому участь. Зверніть увагу, що станом на зараз досить багато людей мобілізують, і знову ж таки саме вашого працівника теж можуть мобілізувати або до сил територіальної оборони, або до Збройних сил України. За мобілізованим працівником зберігається його робоче місце, а також зберігається його заробітна плата середня. Це означає, що навіть якщо ви на спрощеній системі оподаткування, ви все одно повинні платити і нараховувати заробітну плату своєму мобілізованому працівникові, але є одна пільга, ви можете не нараховувати єдиний соціальний внесок за свого мобілізованого працівника. Потрібно тільки ПДФО, військовий збір та здійснити саму виплату заробітної плати. Крім того, воєнна трудова реформа дала можливість існуючих своїх працівників переводити без їх згоди на інше робоче місце. Наприклад, працівник працював на якійсь посаді, але ця посада для вас не актуальна, а інша посада актуальна.
Так от, без його згоди, без згоди працівника, можна його перевести на іншу роботу, не наймати іншу людину, а цю звільняти, а просто існуючу людину без її згоди можна перевести на інше місце роботи. Взагалі, які є варіанти дій ФОПа, якщо вони не можуть отримувати більше найману працю? Ну, самий такий простий варіант – це взагалі нічого не робити. Це, наприклад, якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території, можна використати «нічого не робити». Коли вас звільнять Збройні Сили України і протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану, то всі доплати, всі накази, всі звіти можна буде за цих найманих працівників вирішити і, відповідно, розрахуватися з цим всім. Тобто, фактично, нічого не робити, станом на зараз, поки діє воєнний стан, це теж опція. Крім того, за заявою працівника, якщо працівник таку заяву підпише, можна його відправити або в неоплачувану відпустку, ну або, знову ж таки, тимчасово призупинити трудові відносини, так як я вже говорив. Неоплачувану відпустку можна робити або в зв'язку з воєнним станом, до моменту закінчення воєнного стану, або в зв'язку з карантином. Крім того, якщо ви ліквідуєте свого ФОПа, ви маєте право попередити за 10 днів до ліквідації працівників, що ви ліквідуєтеся, і відповідно на цій підставі звільнити цих працівників з обов'язковим попередженням за 10 днів до ліквідації. Також працівник може звільнитися за своїм бажанням або за згодою сторін. Причому, якщо ви звільняєте працівника за його бажанням, то обов'язково відпрацьовувати 14 днів станом на сьогодні період дії воєнного стану не потрібно. Також давайте коротко задінемо, які взагалі види перевірок можуть бути у ФОПа. У вас як ФОПа, який займається офлайн-торгівлею, або для ФОПа, в якого повністю онлайн віддалена робота, можуть бути деякі види перевірок. Насправді, в реальному житті ці перевірки майже не відбуваються, це не несе якийсь системний характер, це є одиничні випадки, про які досить яскраво звітують для того, щоб зробити певну показову ситуацію. Перевірки станом на зараз, по-перше, можуть здійснювати умови ціноутворення, але це в більшості характерно для продуктових магазинів, які продають суспільно значущі продукти. А також перевірки можуть відбуватися в будь-яких інших офлайн-точках торгівлі чи надання послуг на предмет того, чи є можливість клієнту розраховуватися картою. Тих підприємців, які працюють онлайн або віддалено, фактично станом на зараз перевірити неможливо. Максимум, що це може бути, це так звана фактична перевірка, коли інспектор в себе в кабінеті сидить і перевіряє, чи арифметично правильно ви заповнили свій звіт, і то фактично, навіть якщо неправильно щось заповнили, штрафи за це зараз застосувати не можуть, тому ці перевірки несуть просто формальний попереджувальний характер. Насправді, податківці зараз досить часто люблять звітувати, що вони проводять перівірки. Наприклад, податкова з Івано-Франківської області відзвітувала, що вона на початок травня провела аж 10 перевірок і зафіксувала деякі факти порушень. Крім того, хочу звернути увагу, що якщо ви ФОП не на спрощеній системі оподаткування, а на загальній системі оподаткування, то в більшості ви на загальній системі оподаткування через те, що продаєте так звані підакцизні товари. Сигарети, тютюн, алкоголь або електронні якісь пристрої і рідини до електронних сигарет. Так от, продаючи підакцизні товари, ви зобов'язані все одно мати касовий апарат, продавати ці підакцизні товари через касовий апарат, а якщо ви цього не робите, то до вас навіть під час війни можуть застосувати штрафні санкції. Ось повний перелік перевірок, які взагалі можуть бути станом на зараз у ФОПа. По-перше, це наявність посттерміналу і можливість розрахунку вашого клієнта картою. По-друге, це використання РРО чи ПРРО тільки для тих підприємств, які торгують підакцизними товарами, тобто це в основному стосується тільки ФОПів-загальників і їх на основі законодавства по РРО навіть зараз можуть штрафувати, а всіх решта ФОПів-єдинників, якщо ви не дотримуєтесь закону про РРО, на вас штрафи під час дії воєнного стану не діють. Також можуть штрафувати за відсутність обліку підакцизних товарів. Обов'язково перевіряють порядок ціноутворення, але це тільки характерно для суспільно значущих продуктів харчування, тобто це тільки можуть перевірити по такому порядку продуктові магазини. Ну і знову ж таки можуть проводити камеральні перевірки, тобто інспектор в себе в кабінеті перевіряє, чи арифметично правильно ви заповнили звіт, а якщо неправильно заповнили, наприклад, ви напишете, що ви заробили 100 тисяч гривень доходу. Так от, з цих 100 тисяч гривень доходу, якщо ви, наприклад, платите 5% на третій групі, ви повинні заплатити 5 тисяч гривень податку. А якщо ви напишете, що ви платите 3 тисячі гривень податку, то, відповідно, ви арифметично помилку зробите. І, відповідно, інспектор це замітить і, скоріш за все, вас попередить. Це якраз і є суть камеральної перевірки. Багато також ФОПів, на жаль, не в стані під час війни платити орендну плату, і для цього, щоб звільнити себе або спробувати хоча б звільнити від сплати орендної плати, є можливість застосувати довідку про форс-мажорні обставини. Торгово-промислова палата ще на початку війни видала універсальну стандартну довідку про форс-мажор, яка діє по всіх областях України, незалежно від того, чи були активні бойові дії, чи не були. Її кожен ФОП може використати, знову ж таки, як її використовувати ми на курсі нашому
поговоримо. Так от, що вам потрібно зробити в першу чергу, це відкрити свій договір і знайти розділ «Форс-мажорні обставини». І подивитися, що там пише. Досить часто там може писати, що форс-мажорна обставина може бути підставою для припинення трудового договору, або для відстрочки оплати оренди, або, наприклад, для зменшення оренди. Так от, відкривайте свій договір і дивіться, що у вас взагалі пише. Вам потрібно на основі вашого персонального договору звернутися з листом письмовим до вашого власника майна і на основі цього листа вимагати або розірвання договору, або зменшення оренди, або взагалі звільнення на певний час від сплати оренди завдяки, власне, цій довідці про форс-мажор. Всі бланки цих листів, як звертатися до орендодавця, ми будемо обговорювати в межах нашого курсу, тому обов'язково беріть участь, щоб це не пропустити. До речі, також зверну увагу, що досить багато підприємців працюють на майні, яке орендують в держави або в комунальних підприємствах. Так от, органи місцевого самоврядування під час воєнного стану мають право, але не обов'язок, і це дуже важлива річ, мають право дати знижку або звільнення від сплати оренди на час війни. Тому, знову ж таки, вам треба звертатися з листом до органів місцевого самоврядування або до комунальних підприємств і, відповідно, просити знижку або відстрочку, або взагалі звільнення від сплати оренди. Ну і давайте візьмемо декілька типових запитань, які часто я від вас отримую. Знову ж таки, в межах курсу ми будемо десятки питань розбирати, які ми отримуємо від наших клієнтів, а зараз проговоримо про топ-3 питання, які ви часто задаєте. Чи можна взагалі зараз реєструвати ФОП? Так, зараз реєстри по ФОПу повністю працюють. ФОП можна закривати, відкривати, вносити зміни адреси, вносити зміни кведів та й будь-які інші зміни зараз по ФОПах можна робити. Тобто реєстри ФОПів повністю працюють так, як зазвичай. Знову ж таки, всі інструкції і деталі, як реєструвати, закривати, вносити зміни до ФОПа, будуть в нас на прямому ефірі на нашому курсі. Тому, якщо вам це цікаво, обов'язково беріть участь. Не пропускаю це говорити, тому що це досить важливо. Я отримав третю групу 2% 25 квітня, коли мені платити податки та коли здавати звіти. Взагалі, для того, щоб визначити, коли ви отримали свою третю групу 2%, вам потрібно подивитися в заяву, якою ви просили для себе третю групу 2%, і ви самі там писали дату, з якої вам потрібно обрати третю групу 2%. Відповідно, відкриваєте цю свою заяву і дивитесь, яку дату ви просили. Скоріше за все, ця дата і буде тою датою, з якої вас перевели на третю групу 2%. Так от, якщо вас умовно перевели 25 квітня, то в цьому випадку за 25 квітня-30 квітня, за цей період, включно з цими днями, вам потрібно буде відзвітувати як третя група 2%. Звіт подається до 20 травня. Цей звіт вже розробило Міністерство фінансів, і його вже зовсім скоро опублікує Міністерство юстиції. З дня на день очікуємо публікацію цього звіту. Знову ж таки, і на своєму YouTube-каналі, і на курсі ми детально будемо обговорювати цей звіт і як його заповнювати та подавати. Також, на жаль, досить часто зараз є питання, що ФОП знаходиться на тимчасово окупованій території і не зрозуміло, що взагалі робити з податками, чи платити, чи не платити. Ну, в першу чергу, зверну вашу увагу, що податки ви платите на українські реквізити, на українські банки, на українські рахунки. Відповідно, ці гроші підуть однозначно в український бюджет, не в бюджет окупантів і рашистів. Тому, якщо у вас є дійсно можливість заплатити податок, ви можете сміло платити. Якщо у вас немає матеріальної можливості платити податок, то, звичайно, що вас ніхто не змушує, ви можете добровільно платити податок. Тобто, в разі несплати, штрафних санкцій, пені, штрафів не буде. Дякую вам, друзі, за увагу. Сподіваюся, що цей ролик вам допоміг трішки розібратися із основними правилами роботи ФОП під час війни. Знаю, що їх є багато, дещо постійно міняється, але ми в межах нашого курсу все детально проговоримо та системно і детально пояснимо всі нюанси, які потрібно знати. Тому обов'язково беріть участь в нашому курсі ФОП під час війни. Сподіваюсь, цей ролик для вас був актуальний та корисний. Побачимось в наступних відео. До зустрічі!